Здрасте. Ви на поліції можете розтинати. Да, тоді составляйте протокол затримання, далі для встановлення суд. Трошки мене побили, бо то просто так. Всем привет, ребятушки! Сейчас вы посмотрите видео. Вкратце ситуация. Это, конечно, трэш. Просто огонек. Оказывается, не только Киев, Харьков может отличаться. Одесса. Не только Кропивницкий. Вот. Но и Хмельницкий. Произошло это в городе Хмельницкий. Остановили, ну вы поймете там дальше, остановили евробляху на основании 35 части 10 и 35 части 3, что якобы, ну вы поняли, да, собирался порушить, и проверка евробляхи на законность нахождения ее здесь. Что с этого дальше было, как вел себя водитель до последнего, вы увидите. Я считаю, этот человек вел себя абсолютно правильно. Нервы у всех не выдерживают. Вот, он старался вести себя корректно. Вот. Ну, а мусора, в кавычках, знаете, хэштег, пида, пи-цы. Вот. Как они себя повели, вы тоже это все сейчас увидите. Давайте сделаем репост, чтобы этих ушлепков знали в лицо, как можно больше придадим резонанса. И надеюсь, этих мудаков не будет на службе в полиции. Вот. Будет писаться заявление, снимаются побои, потому что парню досталось. Вот. На сегодняшний день вот, все будет сделано по максимуму со стороны водителя, который пострадал от противоправных действий сотрудников полиции города Хмельницкий. Вот. Ну а дальше разворот событий я постараюсь осветить, что будет дальше с этими полицаями. Погнали смотреть. Доброго ранку. Здрасте. Ви на поліції можете розтинати. Да, здрасте. Стаття 35, пункт 10. Пункт 10, добре. Перевіряємо автомобілі на іноземній рейс. Хорошо, без проблем. У вас документи для перевірки, посвідчення водія, реєстраційні страхові полісі. Так, пане, чекайте, Мерді. Чекайте, чекайте, чекайте. Я вас зупинявся перед мостом. Чому ви одразу? Ага, просто якщо б зупинився перед мостом, знаєте, могла б конфліктна ситуація случилася, тому що на мості зупинятися ж не можна. Я вас перед мостом. А я зупинився за мостом. То вам давай документи чи не надо? Давай. Тримайте. Свідчення водія. А на яких підставах? Що? На яких підставах? Я вам пояснив. Ви пояснили причину зупинки, так? А є стаття, яка це зараз вам точніше сказав? 33-я, точно. 33-я стаття, да. Чого? Оце і штучки, дивіться, зараз я прочитаю. Ну, руки грязні, правда? Ну, ладно. Для такого діла не жалко. А, ні, 32-го. Перевірка документів особи. Бо по таким з цих от шести пунктів можете почитати, якщо бажаєте. Ви мене перевіряєте. Скажіть, будь ласка, статті 35. 35-ту? Звісно, без проблем. Де вона? От тут. Пункт 10, так ви бажаєте? 35-та, пункт 10, частина перша чи друга? А, ні, це друга, це не то. Дивіться. Читайте, якщо вам. Я його прочитав вже 25 разів. Так? Да? Так, да, там є про перевірку... Там є про перевірку документів авто. Два один. Два один, право, да. Дорожнього руху, да. України. Да. Водій повинен мати при собі. Да. Посвідчення водія, реєстраційний документ, паспортний засіб. Да, отлично, я маю при собі. Згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху України. Да. На вимогу працівника поліції водій повинен пред'явити. Ну, блять, ну вас є, от всі книжечки, 32 стаття, 6 пунктів. По якому пункту я маю пред'явити? Пане водій, як вас звати? Пане водій, можете так до мене звертатися. Так, пане водій, ви там поліцію дрязна, але власне про нього. А ще можна я щось затопив? Ці ваші документи, будь ласка, покажете мені. Ваші документи можна подивитися? Нізя, спочатку ваші. Так, Дрезден Руслан Володимирович, інспектор батальйону, ОПО, хорошо. Дивіться, пане водій. Так, хвилиночку, я подивлюсь ще. Тому що згідно з 140-ї йдеться до фіксації. Наша з вами розмова, так ваше правопорушення. Так, Іван Володимирович. Ну це ж не факт, що правопорушення, то потрібно перевірити. Ну, так, да, я ж не правопорушення. Згідно пункту 2.1.2.4, так як
Мій колега вас повідомив. Ви повинні мати при собі, щоб я реєстраційний терпив. Ну, я маю при собі, ладно. Та ж дослухайте, будь ласка, не перебувайте. Та ми маємо працівники поліції пред'явити. Стаття 35, так як ви кажете... Ну що на грязне, якщо що, мокра? Україна та національну поліцію, це якби ви не керували транспортним засобом. Керуючи транспортним засобом, ви полагаєтесь на які? Чим керуєтесь під час керування транспортним засобом? Правилами дорожнього руху, да. Законом України про дорожній рух, правильно? Да. Стаття 16, Закону України про дорожній рух дублює пункт правил 2.1.2.4, а саме маєте при собі, то... Ну я маю їх при собі, далі. Та на вимогу працівника поліції пред'явити. Ну, яка вимога, на яких підставах вимога вимагає працівник поліції? На підставі пункту правил 2.1.2.4 та на підставі статті 16 Закону України про дорожній рух. Ви ж не тільки ви... цим законом керуєтесь. Ну дивіться, ви керуєтесь цим законом, ваш, це ж про поліцію, про вас, правильно? Ми керуємося правилами дорожнього руху. Правила дорожнього руху, окей. Про перевезення пасажирів, Законом України про автомобільний транспорт, Законом України про дорожній рух. Ну, слава Богу. Ці слава Богу. Поняття, дивіться. Якими ми керуємося. Ну, основний оця от хуйня, і там є 6 пунктів, по яким ви маєте перевіряти документи особи, тобто мої. Не тільки по 6 пунктам, яким? Ви зупинили транспортний засіб. Вас я вам дав документи. Перевірте, будь ласка. Що особа вчинила, бо має намір чинити адміністративне правопорушення. Це яке? Це 10-та чи 3-та? Маю. Поки пред'явіть, будь ласка. А нахера вони тобі? Нахера. Ну от я вам питаю, нахера. Як ви говорите? Я хоч так і говорю. Ну серйозно, ви до мене щось домахалися. Я вам дав документи на автомобіль, перевіряйте йобаний автомобіль. Ваше посвідчення я. Добре, перевіряю, будь ласка, будь-які інші документи, які засвідчують вашу. На які? Ну нахера вони вам? Що? Нахера вони вам? Нахера вони вам? Встановити вашу особу, як вас звати? А зачем? На яких підставах? На яких підставах? Ви викрали даний транспортний засіб. Ну може і викрав, далі. У вас є інформація, я його викрав? Взагалі автомобіль перебуває на іноземній реєстрі. Ну і слава Богу. Я маю так само перевірити. Ну перевіряйте, я вам дав документи, йопа мать на машину, перевіряйте. Що ви стоїте до мене? Я? На яких підставах? Ви не маєте права мені зараз требувати. Я хочу так і говорю, я хуй лежив, блядь, я хочу так і говорю. Що ти лежив? Хуй. Хуй, да? Да. Дальше. Ну що, стоїмо, думаємо, далі що робимо. Пане Огій, надаю вам законну вимогу. Привіт, посвідчення я. Не хочу, допустим, не хочу, бо нема чого вам його предъявляти. Я перш нічого не рушив, я вам його предъявляв. В іншому випадку, ви будете затримувати доставлені в райвідділі. На яких підставах будете мене затримувати? Для встановлення особи. Тоді составляйте протокол затримання, далі будемо встановлювати особи. Смотрите на этих петушат, блядь. Смотрите на этих петушат, блядь. Охуеть, я такой хуйни не бачу. Сразу после этого парня доставили в райотдел, вот, а машина каким-то чудесным образом оказалась на штрафплощадке. Как я понимаю, ее украли. Украли. А вот это продолжение банкета снимала мама этого парня. И вот что было дальше. А що трапилось? А що дитина в мене побита? А ви хоті подати? Представтесь, будь... Льоша закрила та. Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Молодший лейтенант поліції Івко. Як? Молодший лейтенант поліції Івко. Дякую, приділіть. Я пред'являв за вам. Ну, ви мені, так, будь ласка, тож я є його мама. Хочете, я свої пред'явлю. А чому не знімати? Я приїхала. А ви хто такий, щоб забороняти снімати, так? Я приїхала, дивіться. Мам, не знімай мене. Яка в мене дитина побита? Чому вона побита? Чому вона побита? Він буквально 10... Впали? До чого? А його впали, поїбало, не бабується сказати? Ну, так, Льоша... Не хвилюсь, як вас звати? Що ви? Забороняйте знімати. Я знімати не можу. А хто забороняє? Вот не надо. Ваш... Ваш... А чого? Чого це таке? Ваш, бля, керівник сказав, що має це право знімати. Ваш керівник. Ну, мовчи, зараз він під'їде і все розберемо. Що має право? Ну, який наш керівник? Чого? А чому речі подерті? Чому матеріальна шкода влаштована? Це він хоче сказати, що він впав? Як вас звати? Ковальчук Юлія Васильівна. Я є його Юлія мама. Васильівна. Законна мама. Попрошу вас. Проведіть пробесіду на даний момент сином, хай він не мачукається, будемо з вами... Таке рейс, ну, мачукатися, мені мачатися, мені хвилу. В такому состоянні, як він зараз, а де його кросовок, об'ясніть, будь ласка. Не знаю, я ж як не знаю. Як це ви не знаєте? Вообще, то ти ж мене його зняв, блін. Так, бачите на себе зуб. Я не знаю. Лейтенант поліції Дрезнер, обласне управління патрульної поліції. Дрездель. Дрезналь. Дрезналь. Ваш лейтенант поліції. Івков. Дану особу було зупинено за керування транспортним засобом на єврореєстрації. Так. Так, по пункту 10. Так. Дальше.
Що він мав? Він мав пред'явити реєстраційний документ на транспортний засіб, посвідчення водія. Так. І страховий поліс. Страховий поліс і посвідчення водія пред'являється не завжди. Де таке написано? В ваших, блядь, ваших законах, хто поліції? Я вам кроме зараз закону про поліцію. Зараз приїде наш батько адвокат і вам все розкаже. Водій керуючи транспортним засобом має мати при собі посвідчення водія. Має мати, а перевіряти ви не та на закону вимогу працівника поліції. Ну ж попустіть за сім. На закону вимогу працівника поліції пред'явити. Так, проходьте, проходьте. Та на закону вимогу працівників поліції пред'явити. Проходьте. Проходьте, прямо з вами там далі спілкуватися. Та на законному мову працівників поліції пред'явити. Ну і закон, а законом мову... Якщо особа відмовляється пред'явити документи, то якщо особа відмовляється пред'являти документи, його треба побити, порвати, дитині не... Да. Що ще? Ви хочете мене вислати? Хоч. Ні, я знаю ваші закони, добре, знаю свої закони. Чому працівники поліції зупинили на вимагання того, що він мав пред'явити вам документи на машину, ви його побили, порвали, пошматували? Попереджено. А ти мене що прибирати? Ти що, блядь, дурак? Та ти приймаєш цей чорт, який вбрався в машину, блядь, витягнув мене нахуй з машини, поїбало. А яке ви мали право залізти в приватну власність? На право керування даним транспортним засобом. Ну що він так само, як і зараз, нецензурно виражається? Та ти неадекват, блядь, будь-який. Він має виражатися, як він має, а ви культурно маєте, а не шматати і рвати. Я хочу так, і це свобода слова називається. Ви є представником закону. Чим є? Ви є представником закону. Ви культурно, коректно з ним пообращалися. Пошматували, побили дитину. Це працівники поліції. Яка закона вимога? Йобана ти рот, блядь! Яка закона вимога, нахуй? Це розбити дитині лице, порвати, пошматувати. Це закона вимога, ви хочете сказати? Ні, я хочу виявити. Закона вимога, ну скажи, блядь, закона вимога. Я ваші балачки і ваші каски вже слухаю. Яка закона вимога? Яка закона вимога? Чи особа має право керувати даним транспортним засобом? Закона вимога! Ти маєш по закону, блядь, що вимога! Ти ще маєш порушити, що я вимагав, блядь, дурацький йобана! Без засобів, безпосередньо кайданків, і повідомлено про те, що я буду доставлено в райвідділок. Ти мені чого сказав? Я, сука, не відділ, є, що сука, дійсвував, дурак ти, блядь! Є! Так! Що ти, блядь, ти нікуди не попередив! Ведеться відеофіксація, як ваше порушення, так само? Так, ти сказав, що ведеться відеофіксація. Ти мені сказав, що мене зараз затримують, я сказав, що ти прокол затримує. Ти що зробив? Ти, сука, чекіло, витіло, блядь, мене з машини нахуй! І, блядь, кинуло на поле! Про то тобі їбало шибило! Ти чого охуєла? Пусть я, блядь, йобну! Давай! Я би, блядь, срадився! Просто мені має йобнуть я, блядь! Ти побіжеш, побіжеш, сука, заяви писати, чекіло галімана! Ви мені погрожуєте? Я нічого не погрожую. Ви мені погрожуєте. Я все хочу ти ділаю. Говори, що долбойоб. Вам ніхто не погрожує, вам просто говорять. Ваш син безпосередньо мені погрожує. Ви його уділи кай. Це як погрозу. Да. Бачу, він буде нести кримінальну відповідальність. Ви також будете. Ви також будете нести кримінальну відповідальність. Да, по статті 362 для повищення кваліфікації. Діли штани і діли форму і вже діл ділові. Ти не можеш бачити. Чоловіка в школі унішала, він ще трішив отаграться, блядь. Чорт, блядь, лімонів. Ти, блядь, в школі пиздив, я лично. І тебе, блядь, пиздили. Як його прізвищем побачити? Зараз приїде, мама, наш, приїде наш батько, адвокат, і все вам представить. І документи, і все. Ніхто нічого нікому представити не буде, блядь, не єбьот. Мене взагалі щось завезли просто так, блядь. Братко, Земляк, там є, що не затримав? Звісно. Ну то, сука, покажи. Це знаєш, хто не складається? Єбу, він складає. В ближайший термін, ну складай, блядь. Ближайший термін, бо ще не біля. Тебе треба один, ну значить треба один, ми постоїмо, якщо немає протоколу затримання, перші наручники, нахуй я з'їбався відсюди, а два долбойоба, блядь. Подальшому тобі затриманий. На яких основаннях, блядь? Хулі ти мене ваш час затримав? Яке, блядь? Я чого порушив? На яких підставах? Що я порушив? Що він порушив? Транспортним засобом, не взагалі реєстрація. Ну, так, стоп, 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 це порушення! То ж я був на євроневинах, це порушення позволено, блядь, і нічого. Це причина для зупинки. Це причина для зупинки, слава Богу. А порушив ти те, що не пред'явив документи. На законі, закони вимоги, блядь, не було. Ви зупинили, перевірили транспортний засіб, сука! Долбойоб ти, блядь! Працівникам поліції під час виконання. Перевірка документів. Мало виблять, бо це вовне причини опору. При перевірці документів це дитину треба розукрасити? Це перевірка ваших документів? А це хто таке? Чертіла, це що таке? Я його 10 хвилин від себе відпустили і поїхали додому. Я їбав. Якби мене так побили, я б теж так виражала. Це долбоєб. От в формі настоящий долбоєб. Оце номер долбоєб номер 2, блядь. Саш. Ну, це все спокійно, ти розумієш, він розуміє, що він хуйню зробив. А це, блядь, долбойобіна, нахуй, тупорила. Добре. Кичбас, сука, ти кого ти мене тримаєш? Чому ми, що ми стоїмо? Чому ми ждемо? Ділай щось. Ваші прізвищем побачити. Роби щось, немає, ну, не схочу я говорити. Я шукаю, буде зараз лічно. Давай, побачи далі, там ще щось, встановлю. Хуля, будемо стояти, блядь, підараси, блядь, чи що? Що будемо робити далі? Прізвищем побачити, ну, яка тебе єбьот, я тебе говорю, немає, блядь, давай, встановлю.
Ты ж мент, ты ж мальчик, что делаешь, блядь? Так, да похуй, на тебя можно и хуй сосить, блядь. Боба, не без формы, я бы вообще пиздил, блядь. Давайте не будем про мое виховання. Все, Боба, я ваше... Я ваше виховання бачу, як вас виховали. Ну, ви поставите, ви хоч трохи понімаєте, що ж ти хуйня. Льоша, присядь. Та я просто не можу. Присядь, зараз папа приїде, привезе документи. Парень вызвал скорую, ему стало очень плохо. Был доставлен в больницу, где с него сняли побои, потому как его избивали. Сотрудники полиции, когда он находился в наручниках, и по дороге в автомобиле также его пихали и т.д. и т.п. Ну, сами знаете, как это все происходит. Скажите на здоровье. Трошки мене побили, бо зробив просто так. Що навіть вже голова болить? Хвилиночку. Ви свідомі втрачали, не втрачали? Зараз не може так на хвилинку десь тільки. Зрозуміло, ви мене бачите? Да. Ви мене чуєте, так? Так, все нормально, як завжди бачите, чуєте. Так, да. Трошки звук тільки потушував. Трошки прийом. Я зрозумів. Голова не болить зараз. Сьогодні в основному заді. В основному заді, так? Ну там де вироби? Я зрозумів. Зараз хвилинку, я маю рукавички, подивись вашу голову. Секундочку. Добре. Ви не будете проти, що я буду знімати, як ви будете оглядати? В принципі, бажано не знімати. Ну, мені... Якщо можна. Ви собі його зняли? Зняли. А допомога вам, потрібна відеозйомка нагляду швидкої? Так. Я вам заключення скажу. Добре. Добре? Стань в мене десь екрана. Що ми підемо? Тумбочки. Тумбочки. Та скільки бачите? Один. Один бачу. Так, дивіться на палець, бо ви можете гуляти з нами? Так. Ясно, що там буде трошки глянути. Так, слідкуйте за палець, там ви будете його в сторону, ви будете тільки в чому. Добре? Ви його не повертайте. Де ж це там? Прошу, так, терпі спинні. Желательно. Не йде. Кажуть, хочу піднімати пакуці, там не можу. А як же ти? Тобто ти відмовляєш мені медичну допомогу? Льоша. Я не можу, чесно. Ти неадекват повний. А як? Ну ви мені скажіть... Це має безпеку, середня безпеку медичному працівнику. А я вас прошу зняти наручники, щоб... Я нормально себе поводжу. Абсолютно. Хорошо, я знаю, що мені треба все зручити. Одну руку, якщо можна. Ну тільки ви себе сприймали, домовились, все, хорошо. Я їх вас огляну. Цукром є ведом нехарів, нема проблем. Ніяких препаратів не вживали, ні вчора, ні сьогодні, алкоголь вживали, не вживали. Ні, ну я маю уточнити. Так, ніхто нічого не вживав. Всі ці питання ми вирішили. Ні наркотичні, ні алкогольні. Ні, все. Ну для кому тож ніхто вживає. Тоже ніяк. Ні, А який тиск, якщо можна? Зараз 140. 140 на 80. Я думаю, що згідно цифрового 18, да? Так? 18. Я думаю, що цей тиск має бути робочий 120 в такому віці, про які возів. Тобто треба робити ін'єкції. Мільницький 105? Так. Тиск знеболюючий, спазмолюватий. Так, так. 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 Я хочу. Будем робити. Ні, не буду. Скажи таблетки. А таблеток немає у вас не болить? Ну, на швидка. Ну, це не без таблеток, це херня. Главное, що зафіксували, що є сам якийсь херня. Ну, то зараз впадеш, то і знову будемо швидко визивати. Я хочу поду, то поду. Давайте зробимо коло. Ну, давайте. Да? Ладно. А ще, кстати, на дешевому носу пішло поставити. Ніколи не ходило, це ж пішло. Ну, я на фоні високого дійсла, може бути травма. Травма, може удар буде. Ну, і саме полуцина, як можна так говорити. Ні, просто, ви запитайте.
Але ви мені навіщо не маєтеся? Ви, будь ласка, не знімайте, я вас прошу. Добре, домовились, я ж кажу, я вам все запитую. Справа була надіслана в суд і відсудів, де з ними ознайомлені, боролися справи подання. Я просто сумніваюся в своїй компетентності, 62, пройдіть 62 стаття, якщо не помиляюсь. Я можу сумніватися в тобі. Я хочу перевірити твої докази, які не можу сумніватися, ти написав мені ці виклади. Ви подискають власні сумніви безпосередньо в суді при розгляді справи. Ні, я зараз сумніваюся в твоїх діях, в твоїй компетентності. Можете звернутися на лінію 102 безпосередньо. Ну я хочу, щоб ти написав протокол, правильно? Хочете це одно, я хочу з нього з матеріалом діла. Можете якісь мінюки, я ще просто не ваше особисте право. Не послухайте, будь ласка, я вам дуже маю доказувати. Все, допомогу надали, тиску не травмо протоколу за спеціальну. Ну, разі що ти ми виключимо. Можете звернутися, якщо буде можливість. За частину вислухати шостий, ви бачите, що це за перший, це за третій. Бачу. Будьте здраві. Бачу. Це не ваша власність. А ти що знаєш? Це по документам, може її ще подивитися. Я довірений. Є така штука, правда? Він не приділи документів. Ну, я не об'єднаю разом. Якщо не потрапив сюди собі, то хто хоче, так я вирішаю. Так, це моя сюди внука, я можу її вирішати. Ви будете розмовляти безпосередньо в суді. Ну, в суді ми ще пояснення по питанням будете надавати. Пояснення? Ну, хочу надати таке питання. Я не сумніваюсь в своїй компетентності. Можете на інформ, ти скінчиш. Добре, зателефонувати на лінію 102, повідомити питання, сумніви. Ну, взагалі, мені перед тим, як вас зрозуміти, маєш мені доказати, що ти нічого адекватні. Взагалі-то маєш, ще була стаття Конституції, якщо ти не знав, почитай. А є та 63 стаття Конституції, 68? Не знаю, каже, просто 63, є ще друга, я на неї зараз опираюся. Я тобі кажу, я сумніваюся в своїх діях. Добре. Я можу сумніватися чи не можу? Тобто ти мені маєш зробити так, що я не сумнівався, як у мене сумління по твоїй компетенції. Я хочу, щоб можете на купити. А, доброго дня. Мені потрібно зв'язатися з тим, щоб об'язнити зараз представників поліції, потрібно підняти багато представників поліції. Так, це в місто Хмельницький, на Зречевський відділ, я зараз знаходжусь, тому що мене затримали дуже, краще теж я об'язнув. Працівники поліції патрулюють. Що, у мене щось є? Так. Ну, як мінімум, мене можна знайти просто так витягнути машину, розбили на ЄВЦ. Нормально? Ну, я теж. Мені потрібно ця, як вона, перевірочна служба. Ну, як, ті, що ви перевіряєте, як вона називається. Моніторна, так. Швидку ми вже викликали, щоб, ну, щоб яка посняла побої, скажімо так. Надала першу медичну. Надала першу допомогу. Ковальчук Олексій Сергійович. Що ще? 12-13, 2002. Да, я. 2002. Ну, там батько під'їхав зараз. Я розумію, машина там стоїть чи ні, я вас запитую. Я тут пізнаю, знову. Ну, ви ж дали якийсь там наказ, що вам забрати. Ну, ви сказали, де забрати своєму колегу. По телефону сказали, от тільки що тут. Коли ми заходили, ні? Як привезли тебе в Зарічанський, сказали? Ну, ви ж поговорити тебе там, що там, що таким ти там говорили, я не пам'ятаю. Що ти там? Можете написати, тут є графа пояснення особі, яка потяжить. Ну, але просто я в суді всі цілять, я їм скажу, оскажу. Тобто вона висте в суді, так? Так, на нотках не написати. Тимчасові вилучені документи. Документи у вас не вилучались, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом. Не надається, оскільки документи вилучались. Копію протоколу будете отримати? Так, хорошо.
То за ним треба писатися. Ну, треба писатися. Ну, а ми коли я не хочу списку, не треба писати. Документи на машину ви що собі заставляєте? Не залишаємо. Залишаєте собі? Не залишаємо. О, я. Хорошо. Везло. Ладно, тоді. І в якого числа суд скажіть, що я написав? 7.02.2020, 9 годині в Хмельницькій окремому суді. Що? Мас показуєш? А? Мас показуєш? Ага, де це написати? Інспектор візьмемо два такі, то і інспектор. Також відносно у вас було складено протокол затримання про те, що у вас Кольчука Олексія Сергійовича 12.3.2002 року було доставлено до Зверченського відділу поліції для встановлення особи та складання адміністративних матеріалів. Прошу вибачення. Так. Да и еще, господа мусора, простите, не господа, дорогие мусора-пидорасы, перечитайте еще статью 185, вы поняли, да? И перечитайте еще, такая не совсем толстая, блин, книжечка закона нацполиции, в каких случаях вы, ушлепки, имеете право применить к человеку статью 185, злостное неповиновение сотруднику полиции. Вы хоть представляете, в каких случаях она может вменяться? Я считаю, нет после этого. Перечитайте ее, пожалуйста, чтобы ее применять потом к злостным нарушителям, неповиновителям, ушлепки. В данном случае вы могли вменить только 126 статью. 126. Ладно. Ребятушки, вы знаете, что делать. Лоси ставим, на канал подписываемся, видео репостим. Пускай уродов знают в лицо. После всех качелей в райотделе ему начали предлагать сотрудники полиции. Давай замнем дело, давай ничего не будем, давай ты не будешь писать заявление. Мы тебе отдадим 5000 гривен. 5, заметьте, ребятки. За то, что его избили, порвали куртку. Они предлагают 5000 гривен. И знаете, что самое главное? Предлагают ему вернуть его автомобиль, вот, который у него забрали. А если он не заберет заявление, то говорят, ты не увидишь автомобиля. Ну вот как-то так. Продолжение будет. И развязку я вам озвучу. Все, я уже попал домой, сейчас немного приведу себя в порядок, передохну, потому что сегодня целый день на нервах, весь на психоадреналине, не то что на нервах, на адреналине, можно сказать, передохну, запишу видео. Я вас понял, плюс-минус сделаю так, и, кстати, мне машину просто так вернули. Просто, типа, говорят, можете подъехать, забрать свой автомобиль. Ну, мы проехали на штрафную площадку, мой отец написал что-то там, что он забирает автомобиль, мы сели, я лично сел за руль и уехал оттуда. Ну, я вас понял, сейчас я что-то перетовотаюсь и запишу вам видео уже полноценно со всем рассказом. Ребятушки, вы знаете, что делать. Лоси ставим, на канал подписываемся, видео репостим. Пускай уродов знают в лицо. Я не знаю, как там все у вас. Ну а у нас все по плану, Вась. Это Харьков и каждый раз. Двигай свою жирную.